Проведенням аудиту річної фінансової звітності і звітних даних за 2016 рік здійснювалось Сьомовою Наталією Олеговою. Тут коротко я хочу зачитати вам висновок. Річні звітні дані за 2016 рік складені для подання до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері фінансових послуг, відповідають вимогам до їх складання на підставі даних бухгалтерського обліку за період з 1 січня 2016 року по 31 грудня 2016 року. Не модифікуючи думку, аудитор звертає увагу, що звітні дані складені відповідно до порядку номер 177 з метою дотримання вимог регулятора. Через це звітні дані не можуть використовуватися для інших цілей. Прийнята облікова політика відповідає вимогам законодавства України про бухгалтерський облік та фінансову звітність та положенням бухгалтерського обліку України. Пропоную взяти аудиторський висновок до уваги. Спасибо, сумно. Єдине, що скажу просто, що аудитор – це професійна компанія, ми мусимо проводити, і оці люди приходять до нас, беруть у нас що, документацію, перевірні документи, і от всі інші сторінки ще раз, там багато, скільки? 10, 12, 15. Тобто все інше, якщо хочете більше тексту. 40 сторінок. Скільки? 40. Не наполягайте на 40. Ні, ще раз, ви можете їх прочитати спокійно, це є на сайті, а також у бюлетні кредитних спілок України. Він знаходиться в бюлетені у спілці, можна його переглянути. Як називається аудиторська компанія, скажіть? Аудитор як називається? Аудитор Наталя Аксьонова. Чудово. Аудитор Наталя Аксьонова. Ми з нею працюємо, напевно... Всі роки. Всі роки. Прошу. Клас, докладно. Так. 11,5 тисяч коштує. Тобто за те теж платимо. Та виграється за те, щоб вам подати розіслати, заплатили скількість. Ну, розумієте, 5,5 тисяч в день можемо знати. 4,5 в Україні. Ну, так. Так, добре. Хто за те, щоб прийняти до відома? Прошу, голосуємо. Хто проти? Хто утримався? Надійте, не так пропозицію о 2017 рік, коли ви так. Прошу затвердити цього ж аудитора, з яким ми працюємо вже багато років. Тим більше я з нею консультуюся майже кожен день по любих питаннях. І вона нам дуже багато чого допомагає, так що я пропоную працювати з нею. Тобто аудитор в даному випадку це не просто людина, яка бере 11 тисяч і робить звіт, і йде. Ми дійсно, аудит спрямований на те, щоб ми працювали краще. І ми насправді її до цього залучаємо чи використовуємо, як хочете. Тобто ця робота, ці 11 тисяч, це спілкування, взаємодія протягом цілого року. Це дуже важливо. Інколи вона нас від такого застерігає, що, ну, попри все те, що я вам розказав, які ми, як ми зменшуємо ризики, інколи вона, а махне руку, а якось так, а вона каже, ні, так, так, не можна, каже. То ревізійна комісія, вона простіша, там зуєм, а тут все згідно законодавства і нормативних документів. Так, хто за те, щоб з нею дружити ще один рік, прошу проголосувати, прошу пустити. Хто проти, хто утримався, дякую. Однозначно, так. Так, тоді Катерина нам ще щось хоче прочитати, чи ні? Так, ну у нас є питання, до якого ви маєте відношення ще. Так, так, затвердження річної звітності, фінансовий звіт, так, це теж є, можете ще, так, ви можете, на звороті, можемо на екрані показати, але я так розумію, оскільки ми економили папір тут дрібненько набрали, то ви там на екрані теж не дуже побачите. Я забув вам розказати одну веселу штуку, але це мені знову, я попрошуся ще. Так. Фінансовий звіт можемо показати, вивести, але він тут. Ви його бачили. Ну, я думаю, що люди прискіпливі, вони вбирають окуляри, чи якось, не знаю, стоїть коло сонця, а що
Які думки? Запитання? Дрібненько. А, мені. Дивіться, от такого один раз подивишся і, як завжди, бачиш найголовніше. А знаєте, що найголовніше? Що пайовики кредитної спілки отримали минулого року 7 906 000. Це ми. Хороша цифра? Ще якісь подиктувати мені не прочитати? Досить? Добре. Які думки? Хто за те, щоб затвердити фінансовий звіт за 2016? Прошу пустити. Хто проти? Хто утримався? Так, дякую. Теж одного поставив. Так. Бачите, ну ще то все робимо.